На сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького прогон вистави «Сватання на Гончарівці». Одарка сварить Прокопа за пияцтво. У новій постановці – нові декорації. Художником вистави є Олександр Долоянц, каже режисер-постановник вистави Ігор Сторожук. Долоянц, він виступив ідеєю, це ж під Харківщиною, так відбувається. І Петриківський, знаєте, відомий цей розпис на весь світ. І ось ви побачите, от я що відзнів, ви побачите дерево, воно в тому стилі розписане. І тини вони там тарілки зроблені під старовину, теж розписані. Тобто, щоб це свято було. Ігор Сторожук розповідає, що видозмінив традиційну постановку комедії. Він вирішив позбавити глядача затягнутих сцен. Так автором була виписана п'єса Квіткою Стоянком, що події відбувалися то на вулиці, двір, хата. І режисери ставали так в дилему, таку, ну як, і вони штампик такий використовували, коли є на сцені коло таке. І воно крутилося, двір, крутиться хата, крутиться вулиця. І я зрозумів, що треба мені по-новому робити виставу. І я все зробив, переписав і зробив, все це відбувається на подвір'ї Прокопа Шкурат. І правда, ну небагато. Я переставив місцями вихода персонажів і зробив так логічно. Для заслуженого артиста України Олександра Топоринського «Сватання на Гончарівці» – це вже четверта постановка. У цій, як і в трьох попередніх, він грає Прокопа. Цікаво мені те, що в нас є багато нових виконавців, і які разом з режисером десь намагалися якось точніше вибудувати взаємини між персонажами, точніше відчути якісь болючі сторони, тому що тут є, кожен своє кохання захищає, кожен хоче ствердитись. Перемішаний оцей комізм, в який потрапляють всі герої. Для Олександра Віта це друге сватання на Гончарівці. У 2011 році він у постановці Леоніда Тиси грав роль Олексія. У новій виставі він також втілює цей образ. Актор каже, змінився він сам, а проблеми, які класик піднімав, залишились незмінними. Це конфлікт особистості і суспільства, суспільних цінностей. Зокрема, проблематика, що стосується мого персонажа, стосується того, що соціальна нерівність, який би він не був, що би він не робив, навіть монолог у Олексія є, хоч через гроші і дурня, і невігласа почитують і шанують більше, ніж доброго, розумного і роботящого. Мені здається, це зараз дуже актуально. Прем'єра оновленої комедії «Сватання на Гончарівці» відбудеться 13 лютого о 19:00. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.